Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про революційні події у сучасній історії України. У нас в гостях історик Станіслав Дуб. Станіслав Дуб – головний спеціаліст Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Автор понад 30 наукових статей з історії української суспільно-політичної думки 19 століття та співавтор 7 підручників з історії України. У 2005-2019 роках керівник історичного клубу «Пошук» Національно-металургійної академії України. Провів майже 100 публічних лекцій з актуальних питань української історії. Хобі, подорожі та виноградарство. Пане Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, будемо говорити про події на Майдані у 2004 та 2014-2014 роках. І в сучасній українській історіографії, власне, ці події вже є в історії. Їх прийнято називати як в першому випадку, так і у другому – революцією. От з вашої точки зору, чому так? Чому тільки революція? Відверто кажучи, я теж прихильник того, аби ці події називати революцією. І коли дехто говорить, заперечує, що не відбулося зміни соціально-економічного ладу, не відбулося зміни докорінної еліт і таке інше, то людина насамперед, той, хто проголошує це, він, мабуть, значною мірою знаходиться в полоні таких прорадянських, таких марксистських наративів, коли мова йде про рушійні сили, про боротьбу за власність і таке інше. На мою думку, революція може ставити собі за мету не зміну соціально-економічної формації, так відбувалися більшість революцій, а про захист цінностей, про досягнення якоїсь загальнонаціональної мети. Зрозуміло, що всі ми розуміємо, що революція має бути масовим рухом. На моє тверде переконання, навіть революція на граніті можна назвати цю подію революцією. Це тому, що для наших глядачів так. 90-й рік, виступ студентів, так, це так, ще так. Українська Радянська Соціалістична Республіка. І, мабуть, я б таки не заперечував би, не є я таким, знаєте, категоричним прихильником того, щоб події 90-го року називати революцією, але не заперечую, нема в мене зауважень, коли люди називають цю подію революцією. Революція, яку ми називаємо «помаранчева», вона продемонструвала світу і Україні, українському суспільству, що нація українська, політична, вже сформована, що більшість українців дотримуються демократичних поглядів і що вони вже не хочуть жити в совку. Зрозуміло, що якусь частину суспільства тоді Янукович і його свита змогли акумулювати оцими прорадянськими гаслами, гаслами дружби з Росією. Досить значну. Якщо ми згадаємо так званий третій тур, там було 52-44. Але це вже був злам. Це був вже злам. І хоча революція помаранчева, вона, відверто кажучи, окреслила, що таки є якась межа між Україною, яка прямує до Європи. Пане Станіславе, конкретно про революцію ми поговоримо 2004-2013 трохи пізніше. От я хотів все-таки по хронології подій пройтись. Так. Зрозуміла ваша позиція стосовно того, чому саме революція так. у сучасній українській історіографії. Якщо ми говоримо про помаранчеву революцію 2004 року, це осінь, це зима 2004 року. Які, власне, події, можливо, навіть за кілька років до цього передували і там та ж Україна без Кучми, які ще події?
В цей час Україна переживала такий період, можливо, консервації такого квазі-радянського режиму. За всієї там хтось знаходить позитиви, хтось негативи в Кучмі, в особі Кучми і в цьому явищі, яке називається кучмізмом. Ну, до речі, якщо ми візьмемо більшість соціологічних досліджень, от на сьогодні, да, і ми бачили це і кілька років тому, от з тих президентів, що у нас були, багато хто називає Кучму найбільш ефективним президентом. Тобто ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Я з цим не погоджуюся, що він був ефективним. В принципі, в цей час відбувалися Помаранчева революція якраз значною мірою і була відповіді на кучмізм. І я пам'ятаю, я хоч і посередковано, ну, участь брав у цій революції, я пам'ятаю навіть афіші, ці плакати прихильників Януковича, де було написано, що ми проти повернення старих, і на одному з плакатів було написано «Кучмізм повертається», то з того табору теж було. Я, з вашого дозволу, закінчу дуже коротку так. Мою думку. Є в разі поразки демократичних сил у 2004 році, на моє тверде переконання, Україна б одразу ставала подібною, уподібнювалася б до таких країн, як та сама Росія, типологічно вона б ставала такою самою, як Туркменістан, деспотії, ці пострадянські деспотії на території Центральної Азії. Тому цього допускати не можна було. Так, ну, власне, я хотів уточнити, так, це ми трохи перескакуємо з однієї дати на іншу. Це такі події, які безпосередньо передували у 2004 році і хід передвиборчої кампанії. Була безпосередньо акція «Україна без Кучми», «Повстань Україна». Ці акції були пов'язані з тим, що Кучма, на думку, за інформацією українських політиків, таких як Микола Мельниченко, який був близьким до соціалістичної партії, вони записали диктофонні записи Кучми, коли він явно втручався в внутрішню політику України і начебто був причетний до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Після цього піднімається хвиля народного обурення, і демократичні сили згуртували на себе, довкола себе опозиційні сили, які, відверто кажучи, розхитували уже оцей режим. Демократичні сили вперше перемогли в парламенті, вперше блок «Наша Україна» набрали більше голосів, як комуністи. І об'єднали найширший загал український. І в цей час, з вашого дозволу ще пару речень, в цей час Кучма, на думку, можливо, ми помилялися, себе теж зараховую до людей, тоді я був трохи молодший, можливо, молодим можна знати, до молодих демократично налаштованих людей, він був уособленням оцього курсу на Росію. Вже в той час в Росії був президентом Володимир Путін, і вже були проекти аналогічні, як Митний Союз, як оце ДКБ і таке інше. Єдиний вже, економічний вже, простір тоді. Так. І вже в той час були, Росія заявляла відкрито претензії на українські території. Росія вже тоді відмовляла Україні в якійсь окремішності. Це ви Тузло згадуєте? Так, я маю на увазі Тузло. Так, ну і власне, ми вже підходимо хронологічно до виборчої кампанії 2004 року, яка безпосередньо передувала Майдану. Да? Як розгортались події, чому вона, ця передвиборча кампанія, у нас вони завжди досить такі гострі, але там було фактично, ну таке, я не знаю, планували у всякому випадку деякі політики навіть розколоти суспільство. Ми пам'ятаємо там три сорти і таке інше. От як відбувалася безпосередньо передвиборча кампанія літа-осені 2004 року? В той час вже демократи наші, демократичні, націонал-демократичні так звані сили, вони тривалий час шукали якогось лідера, який міг би об'єднати націю. Після смерті Чорновола тривалий час
не могли знайти демократи такого сила, такого, таку силу, такого представника. Та й відверто кажучи, як і в часи, коли був живий Чорновіл, все рівно розкол існував, все рівно ця міжгетьманська боротьба, вона існувала. Тому і запит був серед українських патріотично налаштованих політиків, а тим більше у суспільства. На мою думку, не штучно виник такий образ Віктора Андрійовича Ющенка. Справа в тому, що він ще з початку 90-х, коли працював в Національному банку, і, можливо, коли не займав там особливо ключової посади, він відвідував регулярно місце бою під Крутами. Під час, оце всередині 90-х, особливо це, знаєте, не було такої сакралізації цього бою і цього подвигу у української молоді. Ющенко приїздив, і січеславські патріоти, з якими я товаришував, представники Національного визвольного руху, говорили, що Ющенко знову там був. Десь якісь заходи пам'ятні, поминальні, так би мовити, відбувалися в Батурині, Ющенко теж туди приїздив. Він всіляко підтримував, наскільки міг, політично українську національно-визвольну ідею. Він не боявся ще до свого президентства говорити про європейський курс, необхідність ринкових реформ, поглиблення ринкових реформ. Він говорив про необхідність відродження української культури, про Голодомор. Недаремно його там опоненти називали принизливо. Ми пам'ятаємо це кліше, там сеньор Голодомор. Але це вже за президентства, так, пане Станіславе. Тому пан Станіславе, лідер, саме виборча кампанія 2004 року. Так, да? Лідер, от як вона відбувалась, чому вона була такою жорсткою? Тут питання не про персоналі конкретно Януковича Ющенка, а про саму виборчу кампанію. І ось об'єднані, можливо, й помилково цією персоною, як Віктор Андрійович Ющенко, демократичні сили, національно-демократичні, общі демократи, ліберали, люди, які в принципі боялися втратити з приходом донецького хижого клану свою власність. Більшість січеславських бізнесменів, переважна більшість, не афішуючи навіть свою роль, вони підтримували Ющенка, вони всі їздили там з помаранчевими стрічками, заможні люди. Коли почалася виборча кампанія, це була перша настільки жорстка виборча кампанія. Було помітно, що так просто не відпустять Україну, оці представники цього квазірадянського, цього донецького клану. І під час цієї виборчої кампанії був тиск. Людей виганяли з роботи. Студентів виключали з їхньої роботи. Був один із дніпровських фермерів, знак протесту проти тиску на нього. Він спалив себе. Ми відчували, ті, хто були прихильниками оцього руху, тут дійсно можна Ющенка було б лише згадати, і тут рух не за Ющенка був, а тут рух був за збереження України. Ми можемо сказати, особисто моя точка зору, і в тому числі за Ющенка. Так. Ну він був уособленням цього руху. Багато хто з людей там говорили, що вимушено йдуть. Тиск був великий. Люди, які їздили по селах, я одного разу брав участь в цій кампанії виборчій, зупиняла поліція. Тоді вже з'являється щось типу як тітушки. Ще перший тур був перед історією до самої революції, вже перший тур був, вже були якісь фальсифікації. Абсолютно нехтували будь-якими законами держави і законами моралі члени виборчих комісій. Вони людей-викладачів на виборчій дільниці на території в Дніпровської політехніки сучасної, викладачів, які приходили з інших вишів бути спостерігачами, їх викидали. Просто-напросто викидали, брали жінку, одну спостерігача, і викинули за руки і за ноги. На виборчій дільниці
селище Обухівка, колишня Кіровка. Це документальний факт. Кіровське. Кіровське, так, вибачте. Коли зайшли спостерігачі, примусили, щоб їх пустили, вибори відбувалися без спостерігачів, знаходили якісь там порушення в документах, пресу не пускали там, а ми не знаємо такого видання, будь-які зачіпки. Коли прийшли люди, я був свідком цієї ситуації, коли зайшли і скажуть, ми хочемо спостерігати за виборчим процесом, голова комісії сказала, ви нам заважаєте працювати, ми виходимо з бюлетенями, з урнами в інше приміщення. Порушення траплялися так, на кожному кроці. Так, пане Станіславе, да, можна згадувати так. Багато про такі порушення. Так. Потім відбувається помаранчева революція. Це листопад, це грудень 2004 року. Зрештою йде переголосування з рішенням Верховного суду. І вже в січні наступного року Ющенко стає президентом. Так. Інаугурація. Через кілька місяців після цього фактично помаранчева коаліція розпадається. Уряд Тимошенко відправлений у відставку. Рейтинг Ющенка падає, рейтинг нашої України падає. От з вашої точки зору, у чому причина того, що відбулася саме розпад помаранчевої коаліції? Ну і як вішенка на торті, можемо сказати, що у 2010 році українці обирають Януковича президентом. Чому так? На мою думку, надмірні очікування породжують швидкі розчарування. Люди, які, дуже мало людей, які брали участь активно в помаранчевій революції, продовжили в подальшому боротьбу. В селищі Партизанське, наприклад, був актив. Це виключення. І люди, які підтримували коаліцію, у нас вона називалась «Коаліція Силу народу» в нашій області, вони сказали, ми не будемо залишати Ющенка. Ми його підтримаємо, ми його обрали, ми будемо тиснути на нього і одночасно підтримати. Інші, наше суспільство ще відбулося, оця неповна революція, можливо, з цим там, але інші демократи, демократично налаштовані люди, перемогли, їхній лідер прийшов, нехай керує. І громадянське суспільство відійшло, був відкат, не було постійного тиску, не було роботи громадянського суспільства на нижчому рівні, не контролювалися зовсім органи місцевої влади. І таке інше. Не було, багато хто хотів, відверто кажучи, це можливо, ну не переконливо для вас звучить, там от молода людина, хоч ви помаранчеву революцію пам'ятаєте, але для когось хотілося... Я тоді вперше в Київ з'їздив, до речі, да. Ну, я тоді ще мав право займати ту чи іншу позицію, так, відповідно, перший раз. Але люди не побачили якихось репресій щодо опонентів. Нас били на виборчих дільницях, вони порушували законодавство і таке інше. А де ж так звані пане посадки? Пане Станіславе, да, от зрештою, як я сказав, у 2010 році обирають Януковича президента на демократичних виборах. Чому так відбулося? На мою думку... Це був вибір українців. Так. На мою думку, яку я не накидаю, і це не офіційна думка Українського інституту національної пам'яті, я особиста думка. Українське суспільство розкололось в своїх уподобаннях. Колишні лідери Майдану, вони, використовуючи будь-які технології, навіть брудні, вони показували суспільству, що от в нашому таборі є зрадник, от пошук зрадника. І тому розкололось українське суспільство, демократичний електорат, так званий, помаранчевий електорат, він поділився між Ющенком, Тимошенко, там, Порошенком, можливо, між правими силами, які більш радикальні, більш вимагливі були, між лібералами, які ліберали ще раніше відкололися, і таке інше. І тому вже вони йшли на вибори 10-го року кількома таборами. Не змогли і не хотіли шукати єдиного лідера. Якби в цей час всі порахувати людей, голоси, які прийшли там і проголосували за демократичні сили, вони б перемагали. В другому турі, тут був уже другий тур, коли вийшли Тимошенко і Янукович, другий тур,
то значна частина людей не вірили вже лідерам Майдану, помаранчевого Майдану, і не прийшли на вибори, і таким чином значна частина людей, які мали, які були романтиками, так скажемо, вони привели до влади Януковича. Так, а чому, до речі, от таке питання, чому от його фігура фактично стала якоюсь мірою каталізатором фігури Януковича обох майданів і 4-го року, і 13-го-14-го року? Значною мірою, це буде моя теж особиста думка, суб'єктивна, тим більше там він ще не арештований, хоча рішення суду є. Він для нього завжди була чужою Україна. Він завжди сприймав українців як от таке поле своєї політичної бізнесової діяльності, не як набір там 40-мільйонний там, чи 42-мільйонний людей з якоюсь культурою, як набір індивідумів, когорту індивідумів величезну. Розумієте? Він сприймав це, просто Україну сприймав як можливість заробити гроші, кошти. І коли ми, якщо дозволити два речення, забігаючи до цих подій недавніх, відносно недавніх, до Революції Гідності, то Революції Гідності, то ті, хто були невдовзі, от там в його в цій резиденції, які люди бачили, як він шикував там, люди були шоковані, розумієте? От я був в перший день перемоги Майдану. Як же це місце, де є? Межигір'я. Межигір'я. Був в Межигір'ї, і одна жіночка йшла, я бачив на власні очі, і плаче. Я думав, їй шкода вбитих дітей на Майдані, думав, їй шкода Небесну Сотню, а їй соромно, і вона плаче, тому що їй соромно. Я кажу, та не переживайте, там далі буде все добре, так щось треба було її підтримати. А вона каже, мені соромно, тому що я голосувала за Януковича. І побачила оце. Для нього, то для нього була Україна для того, аби нажитися. І для нього не була євроінтеграція або побудова Великої України над метою. Потужного політика, розумієте, або послідовного патріота не можна було похитнути якимсь однією розмовою в Сочі, якимсь компроматом, можливо, на його кримінальному майбутньому. Для багатьох бізнесменів Янукович – інше я тепер хочу додати. Для січеславських багатьох бізнесменів прихід до влади Януковича означав, що вони втрачають свій бізнес. Просто-напросто. Для багатьох людей, патріотично налаштованих, прихід до влади Януковича означав би прийняття якихось законів, які утискали б українську мову, втручалися б знову в внутрішню культурну цю політику. Тому Янукович, прихід до влади Януковича в 10-му році багатьма демократами українськими сприймалося як особиста трагедія. Ну, власне, у кожного були свої мотиви вийти на Майдан у 13-му році наприкінці. Власне, так. Як, дуже коротенько, у нас залишається 5 хвилин, як так. Розгортались події наприкінці 13-го, початку 14-го років? Кілька, постараюсь дуже коротко. Ще до 13-го року Янукович дискредитував себе в очах багатьох верств українського суспільства. Про це ми сказали, так. Так. Недаремно був цей податковий майдан, наприклад. Угу. В 13-му році вийшла молодь. Ні, саме от хронологія подій, да? От буквально півтори хвилини. Відмова від євроінтеграції, усвідомлення українським суспільством, що це крах незалежності України можливий, вихід молоді на Майдан, кількакратне побиття молоді на Майдані, прийняття в січні драконівських законів цих і перші гибелі на Майдані, перша загибель нашого земляка Нігояна, наприклад, повстання в нашій території, якщо повернутися до Дніпра, побиття тітушками в кінці листопада. 26 січня. Спочатку перша, так, я зрозумів, на Європейській площі. Так. На Європейській площі. Так. 26 січня я був присутній, коли тітушки
поруч з міліцією, силовиками катували, забивали активістів дніпровських. Після цього такі, розумієте, позиційне так протистояння. В нашому регіоні в кінці там найяскравіші події в Києві, це ну не яскрава, а трагічна подія, це розстріл, перші масові розстріли вже 18 лютого. В нашому регіоні це блокування військової частини, це повалення Леніна і перемога демократичних сил. І тут уже формування в нашому місті сил самооборони. І я б до цих же самих подій зарахував захоплення демократичними силами органів влади і захист Дніпровської обласної державної адміністрації від можливої агресії, там, між можливого нападу тітушок там, чи ворогів. Тим більше дійсно є історичним фактом, що нехай якусь мить, нехай 5 хвилин, але триколор на нашій міськраді висів. Біля міськради, якщо бути точним. Так, ну, власне, буквально 2 хвилини лишаються у нас. Чи можемо ми говорити от сьогодні, пройшло вже 8 років, про підсумки Майдану, якими вони є? Я кожної миті відчуваю, що Майдан, він мав свій позитивний результат, мав позитивні наслідки. Ми зберегли тоді, не дозволили на Майдані передчасно віддати Україну Росії. З Майдану йшли перші добровольці. Майдан змінив суспільство уже в Україні, я думаю, нереальна узурпація влади. Навіть якщо якась сила буде перемагати з великим відривом, її населення вже відчуло себе значною мірою нацією, і ці режими вже повинні маніпулювати державницькими якимись гаслами, патріотичними і демократичними, навіть якщо це маніпуляція. За інших умов, Майдан, вибачте за грубе слово, вулиця змете будь-яку деспотію. Так, і буквально 30 секунд, 40 так. секунд у нас лишається. От з вашої точки зору, як історика, да, ми бачимо, що є оцінка подій одна, потім вона може змінюватись. Чи можлива така ситуація, що оцінка Майдану із часом дещо зміниться? Буквально 10 секунд навіть. Неможливо таке, що буде, що зміниться оцінка Майдану. Тому що Майдан, беззаперечно, це перемога демократичних сил, це символ української свободи. Пане Станіславе, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був історик Станіслав Дуб. На все добре.